Всім доброго дня. До вас звертається старший сержант Збройних сил України, речник міжнародної спільноти InformNapalm Макарук Михайло. Я прошу всіх побратимів і посестер Сил оборони України долучитись до цього флешмобу, який ми теж започатковуємо, з вимогою Верховної Ради прийняти невідкладно законопроект про заборону Російської православної церкви на території України. Спільнота InformNapalm свого часу виклали дампи куратора РПЦ Кирила Фролова, де він чітко вказував в своїх листах та документах, що РПЦ є підривною терористичною організацією на теренах України. Ми бачили неодноразові скандали з п'яними московськими попами, з непомагою в їхніх церквах до загиблих наших воїнів. І головне, вони далі спокійно тут толкують свою пропаганду, продвигають мову ненависті до всього українського і славлять своїх московських царів. Я прошу вас, долучайтесь, а депутатам не гайте час і приймайте.